Незважаючи на неофіційний статус матчу, до Миколаєва разом з футболістами прибули 12 ультрас Херсонського Кристалу з транспарантами і барабаном. Вони подолали відстань між містами, щоб побачити перемогу своєї команди. У першому таймі гості реалізували 11-метровий. На 60-й хвилині другий гол у ворота дублерів МФК Миколаїв організували гравці, які по перерві вийшли на заміну. Брищук виконав передачу з флангу на Ігнатєва, який переграв голкіпера. За 2 хвилини Гливий п'ятою віддав м'яч на хід Ігнатєву, 20-річний півзахисник випередив захисників і пробив повз Крюкова. Наприкінці матчу стався інцидент. Автор дублю Владислав Ігнатєв ззаду вдарив Сергія Змієвського, за що отримав від арбітра жовту картку. Передсезонна гра між муніципальним футбольним клубом «Миколаїв-2» та Херсонським «Кристалом» завершилася з рахунком 3-0 на користь гостей. Давайте послухаємо, що скажуть тренери команд. Це гра підготовча. Перед сезоном нам потрібно обстріляти за такий короткий час нашу молодь, щоб ми стали конкурентоспроможними, тому нічого страшного у цій поразці немає. Поразка навчає. Є приказка, що за одного битого двох небитих дають. На сьогоднішній день у нашій команді 6 17-річних футболістів, які всі приймали участь у грі. І чим скоріше вони виростуть і нададуть допомогу нашій головній команді, тим це буде краще. На епізод, що стався наприкінці гри, наставник господарів відреагував спокійно. Це були емоції. Тут нічого такого особливого немає. Спочатку посварились, поштовхались, а зараз обнімаємось і цілуємось. Цей фол, я вважаю, заслуговував навіть червоної картки. Але це передсезонні ігри, тому тут може бути і ліберально судді судять. Тому повинні були до всього готовими. Головний тренер «Кристалу» Олександр Овчинніков та директор клубу Сергій Шевцов коментувати гру відмовилися. 10 липня муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» зіграє проти Сімферопольської «Таврії» у Береславі. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.